На Дніпропетровщині правоохоронці вилучили наркотики та психотропи на 12 мільйонів гривень. Під час спецоперації вдалося затримати 7 осіб, серед них і лідер злочинної групи. Ще 2 учасників розшукують. Чоловіки організували збут канабісу та метамфетаміну на території Дніпра, Запоріжжя, Кропивницького, Кривого Рогу та Нікополя. У цих регіонах зловмисники проживали та були відповідальні за налагодження каналів збуту наркотиків оптовими партіями. Для вдалого проведення спецоперації було залучено більше 400 правоохоронців. Відкриті кримінальні провадження знаходяться під керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора України.